Дорогі присутні, дорогі військовослужбовці, шановні офіцери, сержанти, солдати, матроси, я дуже радий, я щасливий вас всіх бачити тут, бачити вільних. 1331, саме стільки українських героїв вдалося вже звільнити з російського полону за час від повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу землю від 24 лютого цього року. 1331 військові і цивільні, воїни нашої армії, ВМС, нацгвардійці, поліцейські, прикордонники, тероборонівці, медики, рятувальники, наші волонтери, вихідці з усіх наших областей, люди, які пройшли бої на півночі, бої на сході, на півдні, на Зміїному, Маріуполь і Азовсталь, оборона Києва і Харкова, захист Херсонщини, захист нашого Запоріжжя. Це люди різних звань, різних своїх особистих історій, але яких ми усіх однаково чекали вдома, за яких ми боролися. Однаково боролися за кожного і кожну, які пройшли в полоні через дуже жорстокі речі, але які зберегли свою гідність. І я хотів би, щоб це не залишилось на рівні чергових новин, які були і минули. І я б дуже хотів, щоб наші громадяни, наші українці, дорослі, наші діточки, всі пам'ятали, що означає цей героїзм. Ваш героїзм, всіх присутніх і всіх тих, кого тут зараз немає. Героїзм наших людей, які зберегли вірність собі, вірність Україні. Які, опинившись в руках у нелюдей, повели себе абсолютно героїчно. Я хотів би, щоб наше суспільство знало тих, чия заслуга особиста – це здобуття свободи для полонених українців. Я хотів би, щоб розумілося, як це складно, як багато зусиль і для звільнення 200 людей. І так само дуже складно щодо звільнення однієї людини. 1331 вже вільні, але ми маємо повернути усіх, усіх, хто був захоплений ворогом цими окупантами, усіх, хто депортований, усіх, хто зазнав репресії і утримується в різних ізоляціях в Росії і в тимчасово окупованих містах нашої держави. Сьогодні ми відзначаємо нагородами тих, хто уособлює незламність, уособлює обличчя нашої великої держави, українську незламність. І я хочу подякувати всім тим, хто працює 24/7 заради звільнення українців з полону. Це Кирило Буданов, дякую Андрію Єрмаку, це Дмитро Усов, це Василь Малюк, Денис Монастирський, Рустем Умєров, Дмитро Лубінець і вся команда нашого координаційного штабу з питань поводження з полоненими. Та кожен з тих, кого я не назвав, кожен на своєму робочому місці щоденно, кожен і кожен, які працюють заради цього, хто реально допомагає заради такого важливого, життєво важливого результату для історії нашої держави. Не маємо права забувати ні про кого і пам'ятати цю історію. Дуже важливо, ви знаєте, донести всю цю історію, абсолютно правдиву, чесну історію про вашу стійкість, героїзм, незламність і історію тих, кому зараз складніше за нас всіх, хто досі, на жаль, в полоні. І дуже важливо всю цю історію донести всім українцям.
навіть тим, у кого є ще відчуття, або вже є відчуття, що у нас закінчилась війна після деокупації їх міст, містечок. Поки йдуть бої, поки в окопах гинуть наші герої, і поки залишається хоч один полонений у ворога, ця війна не закінчилась. Для мене, я впевнений, для кожного і кожної з вас. Слава Україні! Героям слава!